На Закарпатті стрімко зросла кількість охочих усиновити дитину. Так, якщо минулого року на регіональному обліку перебувало 46 кандидатів на всиновлення, то цього – 73. То ви бачите, більше як на 50% зросла кількість бажаючих усиновити, але тут потрібно зробити ремарку, це пов'язано з тим, що значна кількість людей перемістилася, евакуювалася на територію нашої області і зараз по змінах законодавства цих людей також ми вже зараз беремо на облік. Взагалом в області проживає 615 дітей, які усиновлені і за якими працівники служби у справах дітей здійснюють нагляд. Незважаючи на війну, процедура усиновлення не зупинялася. Та все ж була дещо ускладнена перші місяці. Цього року на облік, як таких, що можуть бути усиновлені, взято 60 дітей. З початку року в Закарпатській області усиновили 30 дітей. І з початку року у нас набуло правового статусу 267 дітей, це досить багато. Ось, і 291 дитина в нас влаштована в сімейні форми виховання. Тобто тут і ці 30 усиновлені, 22 дитини влаштовані у нас у дитячі будинки сімейного типу, і під опіку у нас влаштовано 219 дітей. Вік дітей, то це традиційно, що більшість дітей, майже 80 дітей, 22 дитини – це діти, усиновлені, вік яких до 5 років. Варто додати, цього року також відбулися зміни в процедурі усиновлення. Діти, які евакуйовані за межі України, вони не підлягають усиновленню до повернення в Україну. Тобто вони можуть бути усиновлені тільки після того, коли вони будуть повернуті в Україну. Діти, які залишились, які проживають на окупованих територіях, також не підлягають усиновленню. Також ця робота буде відновлена тільки після того, коли там запрацюють служби у справах дітей. А діти, які евакуйовані в межах України, і це важливо, можуть бути усиновлені. Кількість дітей, яким потрібна родина, зменшується. Станом на сьогодні в області 485 осіб від загальної кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.